Я думаю, що ви чули про програми реновації житла. Тобто в Росії дуже багато будинків вже по цій програмі знесли та побудували нові. І ми знаємо, що у нас в Україні просто безліч хрущовок, панельних домів, які знаходяться в реально в аварійному стані, тому що вони не пристосовані стільки років стояти. І там ці програми вже працюють в нас. Навіть немає ще такого законопроекту, який проголосували. І не скоро буде. Я хочу вам сказати, що десь приблизно в той самий час, коли я починала роботу з зонінгом, мені замовили, власне, такий проєкт реновації оцього всього кварталу в районі Уманської, Єреванської і так далі, цих вулиць, які забудовані, власне, хрущовками. І цей проєкт полягав в тому, що справді треба буде ці хрущовки рано чи пізно зносити. Головне, треба буде міняти комунікації не тільки в будинках, а й підземні всі. Можна забудувати цю територію більш високими будинками. І можна почати з пілотних проєктів. Я розробила такий пілотний проєкт, справді дуже гарний вийшов житловий будинок. Він на 23 поверхи висотою, в який мали переселитися. Там знайшли місце в цій забудові, де можна було його поставити. Це пілотний будинок, в який він би збудувався. І туди з коефіцієнтом 1,5, тобто в півтора рази більша загальна площа, ніж зараз люди мали. Люди із тих хрущовок мали би можливість туди переселитися. Тобто це був задуманий такий будинок, там кілька хрущовок було на це питання виділене. І страшенно люди вже хотіли переселятися. Дзвонили без кінця. Лариса Павлівна, коли вже буде цей проєкт? Я кажу, проєкт вже готовий, але треба, щоб місто його затвердило. Треба, щоб місто цю реновацію прийняло. Декілька раз ця реновація починалася, це питання реновації. Я сама прийняла і все, і воно пропадало. Воно пропадало, вирішували, навіщо ми будемо будувати де завгодно? Ми збудуємо в самому історичному центрі, що захочемо, ви розумієте, в самісінькому, що називається Святая Святих, і біля Софії недалечко, і закриємо її з усіх боків, що її вже тепер ні звідки не видно. Більше того, вже посягнули на ареал Києво-Печерської лаври. Ви знаєте, лавру було ще зовсім недавно видно, ще дзвіницю лаври було видно з Вижгорода. А тепер попробуйте віднайти дзвіницю лаври в панорамах і так званих силуетах Києва. Ви її вже не побачите. Ну, все ж таки, проблема ж, вона нікуди не зникне, якщо просто уникати цієї проблеми і не говорити про цю проблему. Реально ж, якщо ми просто будемо не реагувати, рано чи пізно в хрущовках панельних домів, панельні ці дома, вони почнуть падати. Ну, от коли почнуть падати і появляться людські жертви, можливо, тоді щось, хоча вже є жертви, вже є такі випадки, ну, ви ж знаєте, коли там провалювалися автомобілі з людьми і так далі. Все це було, люди калічились. Цього повно є. Ну, але зате у нас скляний міст є. Досягнення велике, бачите? Це якраз треба було конче його зробити, замість того, щоб зайнятися от тим, про що ви говорите. Реновацією, оздоровленням інфраструктури, комунікацій всіх. Але ж, в принципі, якщо так розібратися, це вигідно. Це вигідно руйнувати старі будинки і на їх місці будувати нові. Ну, світ так робить. Тобто це ж робочі місця. Не історичну забудову, а просто такі невартісні будинки з точки зору культурної, історичної, і з точки зору культурної, невартісні будинки. Тобто такі ці хрущовки, вони не представляли жодної культурної, історичної вартості. Абсолютно. І їх не можна зарахувати до культурної спадщини, ви розумієте. Тобто такі будинки безперечно треба зносити. Тут же мови немає, весь світ так робить. Зносять будинки набагато більш капітальніші, набагато більші заємністю своєю, набагато більш високі зносять для того, щоб збудувати щось нове, яке буде служити довше і більше. Інспекція, будівельна інспекція, в основному в розвинутих країнах, вона надзвичайно сувора. У нас цього, як кажуть,
Ну, в принципі, я так розумію, така глобальна програма реновації, вона в Україні в нас можлива, в принципі, якщо, наприклад, якась державна компанія буде, ну, все ж таки зацікавлена в тому, що це ж тисячі будинків, ну, реально, навіть десятки тисяч. Ну, тобто це дуже гігантський об'єм. Якщо знайдеться такий девелопер, ви знаєте, якому це буде цікаво, то, може, це буде можливо. Але поки що це нікому не цікаво. Ви правильно сказали, цікаво збудувати, отримати свої гроші і хай воно... Хай воно горить. Хай воно горить, так.